Так, почнемо все спочатку. Я Ігор, я Java Developer на одному із проєктів. Я також його лідерю. От і процес Software Developer процес для мене він є цікавий. Я думаю, для багатьох людей, які тим не менш займаються розробкою, він буде цікавий. Сьогодні я хочу вам презентувати XP Extreme Programming. Це є один із видів Agile Software Development процесу. І хотів би почати здаля, якщо можна так сказати. Що це є? Що це є? Цей круг, цей, можна так сказати, це є поділ за рівнем абстракції. Так? Це поділяє, показує рівень абстракції. Тут зібралася і Agile – це підхід, та Scrum – це є одна з методологій XP. Agile. Що є собою Agile? Agile – це взагалі філософські базові принципи, їх є там чотири постулати, на яких все базується, все зав'язано. З Agile виростає Scrum. Це процес, так? Він може примінятися до будь-чого. Тобто, хочете там пікти печеньки, правильно? Можете їх робити, створювати по скраму. Так само скрам можна і використовувати в IT. Найбільш обмежений і найбільш пристосований тільки до Software Development процес це є Extreme Programming. Там є чіткі правила, яких треба дотримуватися. Ніде більше в житті Extreme Programming ми не можемо застосувати і використати в такому вигляді, як він є. Кілька слів про Agile. В 2001 році, це було в 2001 році, якщо я не помиляюсь, зібралися грамотні розробники, менеджери, там, тренери з IT, і вирішили поділитись своїм досвідом, знаннями, як правильно ставити процеси. Чому у них добре виходить робити продукт, а в інших ні. Насправді є така статистика, що до цього часу тільки 15% проєктів, які стартували, вони доходили до фінішу. Да? Ті, які доходили до фінішу, вони могли використовувати до 200% бюджету і могли не вкладатись по часу. Тому вирішили знайти якісь підходи, якісь постулати, і сказати, якщо дотримуєтеся їх, то у вас все буде окей. Отже, було сформовано такі чотири принципи, серед яких більше цінується те, що є зліва, ніж те, що є справа. То справа, воно важливе, воно не менш важливе, але те, що зліва, воно цінується більше. Значить, що тут є? Люди, їхня взаємодія цінується більше, ніж процеси, якісь інструменти. Робочий продукт цінується більше, ніж детальна документація. Взаємодія зі замовником, вона, звичайно, цінується більше, ніж взаємодія в межах якогось контракту. Відповідність до якихось змін, там, реагування на зміни, воно є важливіше, ніж дотримання якогось плану. Все. Те, що справа, воно, ще раз повторюсь, те, що справа, воно є важливе,
Але те, що зліва, воно важливіше. От. Дуже прості принципи, всі їх знають, але майже ніхто їх не дотримує. Але це всього лиш філософські принципи. От, вони говоряться, що було би добре робити продукт, але ніхто не каже, як його робити і так далі. Саме на цих принципах виросло дуже багато методологій аджайлівських. Одна з них всім відома, це Scrum. Scrum знають всі. Приходить, два слова, приходить якийсь замовник, каже, там треба напекти там 20 печенюк, даю людям. Люди кажуть, там за один спринт ми напечемо там 10 печенюк. Починають пекти печеньки там. Да. Ну, до чого тут печеньки? До того, що скрам можна застосовувати в житті. Є люди, які живуть по скраму. І все в них і кажуть, що дуже добре все виходить. Далі нас є ще один такий принцип, як канбан. Наскільки я знаю, що була вже презентація по канбану, тут на ком'юніті, і я можу уявити, що дуже що люди тут, які присутні, вони знайомі з канбаном, Звісно, я працюють з думаю, так. канбаном, працювали чи просто дуже добре обізнані з ним. Насправді до зараз людей, які знайомі з канбаном, стає щось більше. До якогось там ще 3 роки тому люди мало орієнтувала, що є такий процес девелопмент, як камбан, але зараз цей процес він базується на agile принципах, і єдиною перевагою, і дуже суттєвою, є те, що ми можемо, що він легко адаптується під ту чи іншу, ну, під конкретну текучу ситуацію. Тобто, наприклад, якщо Scrum каже, що вам потрібна якась кросфункціональна команда, яка робить це, то Kanban каже, не біда, наприклад, якщо вам потрібно десь тут втулити якогось архітекта, та тобто зробити якусь архітектуру, там нема питань, давайте беремо архітекта і робимо архітектуру, а далі буде девелопмент. Тут ще одна перевага така, що Kanban трошки менш строгий в своїх правилах. Їх тут є 3, якщо я не помиляюсь, всі решта впливають звідти. Тобто блог має зменшуватись. Тобто люди сидять, працюють над беклогом, там виконують якісь таски, фіксують баги. Може прийти якась більш критична таска, яку треба зробити. Кидають зараз свої всі напрацювання, йдуть робити цю таску. Та ситуація може призвести до того, що всі що зроблять, але якогось результату не видно, тому там ввели таке правило, що тут треба чітко зафіксувати якусь одиницю роботи, яка виконується за певний період часу, і доводити її до якогось кінця. Як я вже казав, що всі щось роблять в компанії, нічого не видно. Для того в компанії придумали таку дошку, щоб і решта речей, які дозволяють слідкувати, як все відбувається, як відбувається процес девелопменту, на якій ми стадії, і так далі. Але ми не про те. Ми трохи фото.
розмити. Та нічого. Переходимо до екстрім програмування. Екстрім. Про саме XP дуже мало говорять. Ну, як виявилось, і як показує статистика, це є дуже непопулярна практика. От, не побоюсь цього слова. Це є. Думаю, одна з причин, чому XP є непопулярною, це те, що самого XP потрібно вчитись, щоб працювати, щоб вміти працювати з XP. Наприклад, якщо в скрамі там є якісь ролі, і вони там роблять свою роботу, то з XP так не вийде. Він є дуже технічним. Наприклад, треба вміти робити test-driven development. Що це таке? Спочатку потрібно навчитись цьому. Не прийде якийсь там джунік на проект і почне зразу робити TDD. Такого не буває. Його треба спочатку навчити. Це затратна технологія. Хочу сказати, що якщо процес, який ми називаємо XP, не використовує якусь зі своїх практик, то це вже не є XP, це вже якийсь гібрид якогось іншого девелопмент процесу. Почнемо спочатку. Як появився XP? Він появився всередині 90-х років. Кент Бек. Оцей один з найтолковіших розробників у світі. Він писав XP. В 1996-99 роках його запросили в якості консультанта. І сказали, що треба розробити якийсь проект. І цей проект зробили дуже успішно. Без якихось там проблем. Далі, XP практики, XP практики, ще раз повторюсь, XP це процес, який агрегує ці практики разом і каже, якщо ви використовуєте ці практики так, як ми їх описали, то у вас все буде добре. Тобто XP дає гарантію того, що якщо ви будете дотримуватись XP як процесу і дотримуватися всіх оцих практик, які в ньому існують, то результат буде дуже і дуже хороший. Всі будуть задоволені результатом. Практики, які існують тут, звичайно, це є парне програмування, рефакторинг, тест ферст, тоді continuous integration, user stories і playing game. Це, до речі, в Scrum прийшло з XP, бо, як ми бачимо, XP був перший і по змовчанню там виглядає так, що прийшло у нас XP. І одна з таких громадних вимог, що вся тіма, яка працює над продуктом, вона має бути знаходиться разом. Так? От. Як виглядав початковий процес XP. Він виглядав наступним чином. Уявімо, що прийшла до нас якась задача.
Ну, не просто там велика задача і якісь потреби у людини виникли, потрібно щось зробити. От, спочатку припускається, що ну, у нас появляється вже якесь уявлення, як зробити оцю чи іншу, вирішити цю чи іншу проблему, розв'язати цю задачу, але ми, як технічні люди, ми до кінця не впевнені, як, чи воно буде працювати чи ні. Нам потрібно перевірити. Architectural Spike. Architectural Spike – це є не обов'язкова практика XP, але вона застосовується тоді, коли ми не впевнені до кінця, як воно все має працювати. Тобто ми спочатку робимо якийсь прототип, та? Spike прототип. Ну, взагалі то Spike ще означає костиль. А то таке. Робимо якийсь прототип архітектурний і дивимося, чи воно працює чи ні. Єдина вимога до Architecture Spike є та, що Architecture Spike це ну, Spike взагалі не є кодом, який йде в продакшн. Ми зробили, ми попробували, не працює, все викинули. Тобто, а не так, ми побачили, воно працює, о, круто, все, ми беремо там далі. Де тестування? Ні. Процес буде поламаний, це вже не буде XP процес, це вже буде щось інше. Є інший спайк. Це є спайк на рівні реліз плейнінгу. Тобто нам коли нам потрібно якусь розробити фічу, чи приходить якась ідейка, от, і ми не можемо поставити, ми не можемо її заестімейтити. Ми до кінця не виявляємо, як воно має працювати. Ми робимо собі спайк, дивимося. Тоді в нас вже є конкретні вимоги, вимальовуються, конкретні естімейти, і тоді ми розуміємо, що ми можемо вкластися в цей реліз або не вкластися. От, і як я вже казав, спайк продакшн кодом бути не може. От, йдемо далі. Що User Stories? Це є етап, де тримаються всі вимоги. Вони виносяться на планінг. На планінгу ставляться оцінки. Так я вже казав. Якщо ми для user story не можемо поставити оцінку, ми робимо спайк, тоді в нас конкретизується ця задача, і ми знаємо, що робити далі. Коли вже запланований реліз, планується ітерація. Кожна ітерація відповідає окремій user story. Кожна ітерація має бути обов'язково для кожної user story і мати прийомні тести. Як воно все виглядає? Тобто acceptance тести, вони створюються на самому початку. Тобто там у нас тут є ітерація. Тут проводиться якась розробка, але acceptance тести нам потрібно створювати на самому початку, що це може. Ну, тобто, наприклад, якщо кінцевому юзеру потрібно, щоб ми зробили якусь формочку для логування. Тобто ми юзаємо якийсь там, ну, припустимо, веб-драйвер. І клікаємо там на кнопочку. І вже від цього, відштовхуючись, ми пишемо код, відштовхуючись від acceptance тестів. Тобто є така практика, що ну, і вона працює в XP, є така практика, що сам код, ну, тобто розробку потрібно починати від того місця, куди того місця, куди приходять
дані, зовнішні дані, там, які потрібно, там, наприклад, якщо нам потрібно зробити якусь формочку для логування, то ми починаємо, ми створюємо там якусь сторінку та, і робимо поля і так далі. Вже на кожній ітерації, та, ну, і acceptance тести потрібно якось запускати. Тобто тут ми вже причіпляємо Continuous Integration практику, як ми згадували на попередніх слайдах. Це є практика, яка обов'язково XP, Continuous Integration практик, Integration запускає наші acceptance тести. От, і валиться. Або все окей, і код йде на кастомер, ну, наш функціонал йде на Customer Approval. Що таке Customer Approval? Це ми повинні презентувати кінцевому юзеру, повинні презентувати якусь демку. Демо показуємо всім вимогам, задовольняє, виходимо в реліз. Ще таке добавлю, що на цьому рівні, на iteration рівні, після того, як ми зробили acceptance тести, ми починаємо писати, відштовхуючись від них, починаємо розробляти по user stories, розробляти якийсь функціонал. От, цей функціонал теж починається з тестів, з юніт-тестів. По ДДД принципу це юніт-тести, інтегрейшн-тести. Тобто ми спочатку пишемо тести, а вже ТДД включає в собі рефакторинг. Тобто ми спочатку пишемо тести, для тих тестів пишемо якийсь код, який буде працювати, який буде їм задовольняти. Тоді робимо рефакторинг. Рефакторинг робиться, ну, тобто, рефакторинг робиться для того, щоб почистити всі зайві код duplication, і так далі. Код рев'ю. Є ще така практика, як код рев'ю, яка теж вона робиться на рівні ітерації. Код рев'ю робиться не для того, щоб там посміятися над кимось чи ще там щось, а просто, ну, виключити людський фактор, там використати якусь best practice, і так далі. Ще є така крута штука в XP, як парне програмування. Якщо хтось в житті пробував парне програмування, і воно йому не сподобалось, не біда. Насправді парне програмування це крута штука, але її треба вміти робити, та й все інше. Тобто є такий принцип, якщо тобі щось не знаю, якщо тобі щось не виходить, роби це більше. Так, тобто, якщо ти не знаєш щось, ти повинен це робити більше, щоб навчитися цього. От, так само і парне програмування. Спочатку воно може не получатися, але якщо і там може навіть бути таке, що і будуть якісь затрати, але часу. От. Але насправді, якщо навчитись працювати в цьому парному програмуванні, перформанс буде зашкалювати, ну, буде різнитись. Навіть є таке правило, що потрібно змінювати пари що 2 години. Там, я навіть читав цікаву статтю, там стверджували, що можна і по 15 хвилин мінятися, але я не вважаю, що це хороша штука. 2 години це окей, годинка, на каву. Закликали іншого і пробуйте далі робити. Змінюючи задачі, ставлячи якісь інші пріоритети.
От, як я вже казав, acceptance тести, от ще раз повернемося до них. Це є хороша практика це одна з практик, не просто хороша практика, а одна з практик екстремального програмування. Acceptance тести, вони базуються на user story, тобто от сторі описує, що потрібно кінцевому юзеру, що хоче кастомер. Базуючись на цьому, ми створюємо ті тести. Я вже згадував, якщо нам потрібна якась формочка використовуємо веб-драйвер і немає питань. Test-driven developer. Коли я згадував про ітерацію, я казав, що наша ітерація, наш функціонал, який починає писатись, виходячи від цього, що потрібно кінцевому юзеру, від acceptance тестів, ми теж його створюємо автоматизовано. Тобто спочатку пишемо тести. Для окремих це юніт-тести, це є якісь інтеграційні тести. Потім відносно цих тестів пишемо свій потрібний нам код, який фейлиться. Потім ми його робимо так, щоб він працював окей. Потім рефакторимо. Насправді XP development процес, він базується на в нього є дуже високий, він базується на високому кваліті. Тобто, і ми бачимо, тут все базується на тому, що потрібно використовувати спочатку тести, та? Тести, requirement нам. Тобто, якщо розглянути якось графічно, то наш код він такий якби затиснений з двох боків. Да? З одного боку acceptance тестами, з іншого боку нашими юніт чи integration тестами. Йому там ніяких там типу фіч чи таких, типу, коли замовник каже, що це таке, ти кажеш, це фіча. Ну, такого бути тут не може, якщо, звичайно, правильно писати цей процес. Рефакторинг. Я вже казав, рефакторинг це обов'язкова практика в XP. Вона відбувається на кожній ітерації. Спочатку пишеться код. Спочатку є таке правило, зроби так, щоб працювало, а потім зроби так, щоб було добре, гарно. Continuous integration, він обов'язковий. Він є. Ну, тут багато слів не потрібно. Всі тести, які ми пишемо, вони повинні автоматично запускатись. Ми повинні робити наш код білиться після кожного коміту кілька разів на день він запускається, потім ще робляться якийсь день. Ну, це вже по практиках, як собі хто хоче, але ідея така, що будь-який рух, він фіксується, створюються якісь діаграмки, створюються якісь візуальне бачення того, як все йде, як відбувається сам девелопмент процес. XP-тім. Яка має бути, яка ідеальна тіма? Її склад, який мав би підійти для XP програмування, development процесу. Ідеальна тіма це те, що всі члени, вся команда, вона дуже добре технічно підкована. Якщо це продукт, то вони знають продукт від А до Я, вони знають, що робити. XP голосить те, що
набрати там, наприклад, там, один сіньор, там, два інтерміди і 100-500 джуніків, XP з ними не побудуєш. Так? Тут потрібно народ, який має хороші технічні знання. І ще одна дуже велика вимога, щоб вся тіма вона знаходилася разом. Так? Навіть якщо люди знаходяться по різних локаціях, то створюють якусь атмосферу, щоб вони, знаю, там, щоб вони відчували, що вони працюють, відчували одне одного, тобто там могли привітатися і так далі. Ну, тобто, хороша практика, щоб кожен кожного міг побачити, переговорити, привітатись і так далі. Коли XP не буде працювати, коли нам не потрібно, ну, тобто, коли XP, навіть якщо ми захочемо, не буде XP. Тобто, я вже згадував, що для того, щоб XP був XP, нам потрібно виконувати всі оці практики, які є. Так? По-іншому так, по-іншому не вийде. Значить, коли кастомер вимагає великих детальних специфікацій, коли займатися розробкою не потрібно, нам потрібно більше займатися письмом, писати твори. Коли велика команда, насправді, коли є тіма дуже велика, і коли ти там з нею працюєш і до кінця ще не знаєш, хто є хто, XP з таким, тобто, я вже згадував, я ще раз кажу, що має бути якийсь домашній такий, не побоюсь так сказати, родинний затишок, коли там з кожним може переговорити по тій чи іншій причині, за чашкою чаю, на пуфіках посидіти і обговорити проблему, це вже інша штука. Коли в нас є solution, якісь requirement від замовника, які потрібно продумати, і потрібно придумати якісь вирішення майбутніх якихось проблем. Тобто тут XP не працює. Насправді є ось така от загальновідома, або не загальновідома, статистика. Лише 6% всіх опитаних сказали, що вони юзають екстрім програмування. Тобто вони стверджують, але чи точно вони юзають саме XP програмування, невідомо. По скрамам працює майже половина, тобто половина всіх опитаних. Чому саме так? На мою думку, я вважаю, що скраму просто легше навчитися. І як вже я не раз згадував, скрам можна застосовувати будь-де. Тому, напевно, і виходячи з цього, можна сказати, що він дієвий. Але в XP є одна єдина відмінність. Тобто, якщо ви хочете зробити продукт і ви хочете, щоб він був точно успішний, щоб результат вас тішив, головне, це коли ти щось починаєш робити, ти надієшся на якийсь результат. Так? Всі команди, які використовували екстремальне програмування, для всіх результат був успішний. Тобто завдання виконувалося на 5 балів, так сказати.
Отака в мене була коротка презентація по XP-програмуванню. Може, у когось є якісь питання? Напевно, я так розказував, що всі заснули. В мене питання таке: чи можеш ти сказати трішечки більше про парне програмування, який в нього принцип? От. Тому що ти так ну, дуже Швидко конкретно проходжу, так? сказав, що таке парне програмування. Типу, коли два девелопери садяться? Не садяться. Значить, Ні, парне зрозумів. програмування. По-перше, все базується на тому, як поставлений процес спочатку. Тобто тіма має бути дружня. Люди, та вони є, і навіть, тобто, якщо одна людина з іншою працювати не може, то це, ну, всім відомо, що вони не будуть працювати разом. Тобто потрібно їх якось розділяти чи робити інші висновки. Значить, початкове твердження має бути таке, що вся тіма може, ну, тобто, будь-який член команди може працювати з іншим членом команди. Тобто, значить, як воно відбувається? Так? Потрібно розробити якийсь кусок, задевелопити якийсь кусок частину коду. Потрібно придумати solution до цього. Нас насправді відбувається, ну, в більшості випадків таке, що даються асайнення якусь людину, на козла, можна сказати, козла відбувайла. От, і він там думає, мучиться, а потім в кінці йому каже: а ні, чувак, там можна було краще зробити, я знаю, як це краще зробити, от, і давай переробляти. От. Коли сідають дві людини, виконується таке правило, що одна голова добре, а дві ще краще. Тобто одна людина сідає і, тобто, за клавіатуру, пише рішення, яке виносить двоє. Тобто оцей код, який пише одна людина, це є наслідок того, що вирішили двоє, чи їх може бути навіть троє, що вирішили оці троє програмістів, які сидять біля нього, от, і шукають оце рішення. Так? Тобто є завдання, спочатку говоримо, як воно має виконуватися, як воно має робитися, виносимо свої твердження, обговорюємо всі за і проти, потім доходимо до якогось висновку і починаємо писати. Так? От. І коли один пише, виконує, тобто, щоб отримати цей результат, до якого вони дійшли, так? Інший думає, чи можливо можна якось краще це зробити, можна знайти якийсь інший підхід. От. І коли вони доходять до якогось, коли вони знаходять це рішення, коли вони кажуть: о, круто, супер, подобається, все працює, тести проходять. От, настає момент того, що потрібно помінятися просто парами, так? Для того, щоб освіжити оцей діалог, освіжити просто думки і так далі. Тобто люди роблять мінімальну якусь перерву, потім сідають з іншими і починають далі працювати по такому самому сценарію. Добре. А чи є в XP якісь рекомендації, як підвищити домашню атмосферу у колективі? Чи це тільки як фреймворк для роботи? Насправді це все особисто і залежить від кожної людини. Якщо людина отримує задоволення від роботи, ну, XP, воно каже: робіть так, і ви будете мати хороший результат. Якщо ти true девелопер, чи ти зацікавлений в результаті, і ти бачиш, що все йде окей, звичайно, ти задоволений. Якщо в тебе якісь інші проблеми, там проблеми з сім'ї, ти на роботі почуваєшся окей, і всі це бачать, і, ну, тобто,
Отак от Добре, десь зрозуміла, виглядає. фреймворк. Тобто це не ідеологія, це фреймворк більше. Та, це більше. Це тут є рамки, які потрібно влазити і працювати. Тобто XP використовується тільки в програмуванні, в девелопменті, в IT. Більше ніде його використати то не можна, бо при написанні, як я вже згадував про печаті, якщо тести точно не напишу. Добре, я зрозуміла. Дякую. Хлопці, чи є у вас запитання до Ігоря? Ну, це Олександр. У мене не запитання, а такий комент. Що мені дуже сподобалась презентація. Я знав про XP, але Ігор розказав про це дуже так, як про excellent, да, методологію для обраних, яка, ну, якби методологія богів. Ну, дуже класно. Дякую. Дуже дякую. Дуже, насправді дуже приємно таке чути. Я хотів би більше з вами переговорити по цій темі. Бо ви якось подали XP, ну, тобто ви сказали, що це для обраних. Насправді це не для, ну, насправді всього можна навчитися. І щоб працювати в XP, тобто, щоб використовувати цей процес йому, ну, тобто його треба навчитися. От, попробувати раз, він видасться таким складним, попробувати наступний раз, він піде легше, легше, а тоді ви побачите результат. Та результат відразу там не може бути. Тобто, от, потрібно трохи потрудитися. Ну, я вважаю, що XP, Extreme Programming, це трохи невдала назва для цього процесу. Тому що коли люди чують Extreme і не знають, що він тримає, що він під собою там, що він собою уявляє, всі думають, о, блін, там береш клавіатуру, там системник і йдеш на пролом. Ні. Насправді тут є дуже чіткі правила, що треба робити, і якщо їх не дотримуватись, нічого не вийде. Отак десь. Добре, дякую. Хлопці, чи є в когось запитання до Ігоря? Добре, окей. Тоді, Ігор, дякую тобі за доповідь. Я сьогодні напишу фоллап. Якщо в когось ще будуть запитання, то, будь ласка, задавайте їх або напряму Ігорю, або там в коментах.